Відпускати вбивць із в'язниць для скандального судді Сергія Вознюка – це звичайна справа. Про це заявив міністр юстиції України Василь Петренко. За його словами, в кінці травня цього року суддя Бориспільського міськрайонного суду Сергій Вознюк відпустив на волю вбивцю, який мав відсидіти за ґратами до 2024 року. Відповідне рішення Вознюк прийняв за схему, як це було із депутатом-вбивцею Віктором Лозинським, на підставі сфальшованої довідки про стан здоров'я. Нагадаємо, суддя Сергій Вознюк прославився своїми скандальними незаконними рішеннями у резонансних справах. Зокрема, на початку червня він випустив із тюрми депутата-вбивцю Лозинського, який був засуджений на 14 років, а у січні цього року закрив справу про загибель лідера руху В'ячеслава Чорновола. І саме суддя Сергій Вознюк цієї зими незаконно відбирав права у автомайданівців. За такі рішення Вознюку доведеться відповідати перед своїми колегами в мантіях. Проти нього Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження і проводить розслідування.